На цьому літаку до Ніжинського спеціалізованого авіаційного загону ДСНС України з робочим візитом навідалася посол Французької Республіки Ізабель Дюмон. Вона оглянула територію та наявну техніку, яка базується тут та використовується для ліквідації надзвичайних ситуацій. Повітряний транспорт оснащений високоякісним реанімаційним обладнанням, яке дає шанс людині відразу отримати потрібну медичну допомогу. Вчора, от, наприклад, ми перевозили туриста, який упав в горах і були повреждения. С Івано-Франковська он прилетел вчера в Киев в больницу. Выполняли санитарные рейсы для перевозки наших граждан из других стран. Это и Турция, это и Черногория, это в Грецію літали, да, в Салоніки теж з цими целями. Авіатехніка використовується у надзвичайних ситуаціях. Здійснено 9 санітарних рейсів, під час яких перевезено 14 постраждалих та тяжкохворих. Виконано 6 польотів з проведення пошуково-рятувальних робіт. Та наразі аеродрому не вистачає техніки для ліквідації лісових пожеж. З початку 2019 року авіація ДСНС більше 100 разів залучалася до гасіння загорань в екосистемах. На територіях Київської, Житомирської, Омрської, Одеської та Чернігівської областей, наголосив Іван Коробка. Керівник загону сподівається, що проект, який зорієнтований на розвиток авіації та співпраця України з Францією, дадуть гарні результати. Цей проект нам зможе укомплектувати всю систему МВС новими гелікоптерами в кількості 55 одиниць. Це сучасні гелікоптери H-225, які ми вже отримали в цьому році, і до кінця року ще отримаємо 2 гелікоптери. Це і нові сучасні гелікоптери H-145, H-135, H-125. Це взагалі весь проєкт надасть змогу нам створити таку систему безпеки, що коли реагування на порятунок людини, любої людини, або припинення правопорушення, злочину, буде не більше 10 хвилин. Посол Франції на власні очі переконалася, що Ніжинський спеціалізований авіаційний загін виконує важливу функцію. І нам пояснили сьогодні, як їм употребляється, які взльоти вони вже зробили. І дуже просто приємно бачити, що вже обслуговують для людей місії, дуже важливі і спасають життя. Під час зустрічі делегацію ознайомили з перспективами створення у Ніжині сервісного центру системи авіаційної безпеки МВС.